Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Серце, що не витримало війну. Сумчани попрощалися із земляком, що помер у зоні АТО, і дізналися про ще одного загиблого героя. Громадське об'єднання «Майдан» висуває Івана Боршуша в губернатори. У Сумах інваліди борються за життя у чергах за безкоштовними ліками. Видобуток піску у Сумах. Чому про це не знають посадовці? Сила в Русі та єдності. Сумське «Динамо» відзначає 90-річчя. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Серце, що не витримало війну. На 38-му році життя не стало сумчанина Олександра Галушкіна, якого мобілізували у зону АТО. За офіційною версією, у чоловіка була серцева недостатність. Утім, рідні та колеги мають причини сумніватися в цьому. Йому було 38. Військовий шлях Олександра Галушкіна почався у серпні цього року. Був мобілізований до танкового полку Кривого Рогу, потрапив у зону АТО. Не минуло і 3 місяці, як серце чоловіка зупинилось. Дуже хороша людина була. Він не відказний такий чоловік. Дуже хороша людина вона. Він такий, як би сказати, він до кожного скаже «драсті». Він, пожитний він такий хороший. Добре, душа, дуже добре. Попрощатися з Олександром Галушкіним прийшло близько 200 сумчан. Та сльози лють не лише близькі та рідні. Особисто я не знала його, але по інтернету я з ним просто наблюдав. Не то, щоб общався, звідти, не можу нічого сказати. Дуже горько втрачати хлопців таких. Рідні не вірять у смерть свого Сашка. Про останній день його життя згадує сестра. Ішов наряд, заступав, так він розказував, 2-го числа дзвонив, а потім перестав дзвонити, і це все сообщили, похоронка прийшла. У свідоцтві про смерть пишуть про серцеву недостатність. Рідні ж мають причини сумніватися у такому висновку. Вирізана у нього бедрена кость з правої ноги, з другої ноги кусок тіла нема. У нього не серцевий напад, він світлий був, не синій. При серцевому нападі не знаю. А зараз заключення дають друге по анатомі. Не знаю я. Не знають достеменну причину смерті і у військкоматі. На сьогодні відомо, що Олександру стало зле на блокпосту. Після того чоловік 3 дні провів у Дніпропетровській лікарні, де і помер. Так написано в свідченні о смерті, яке було предоставлено воїнською частиною, о том, що він умер від острої сердечної недостатності. Но так как это вызвало сомнения, сейчас это повторяется повторная экспертиза, и только тогда можно будет уже заявлять о каких-то более конкретных выводах. Олександр Галушкін був непрофесійним військовим, власної сім'ї та дітей не мав. Поховали чоловіка на Алеї Слави центрального кладовища. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. 6 листопада кіборги з Донецького аеропорту втратили наймолодшого свого бійця за позивним «Сєвєр». Насправді його звали Сергій Табала, і він був сумчанином. Цю сумну звістку повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці лідер сумського правого сектору Микола Сурженко. Декілька тижнів тому 18-річний Сергій навіть встиг дати коротке інтерв'ю одному із сумських телеканалів, коли проходив лікування після тяжкого поранення. Однак надовго хлопець вдома не затримався. Після одужання одразу повернувся на передову. Коли місто прощатиметься із героєм, поки невідомо. У Сумах увічнили пам'ять героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Меморіальну дошку на честь почесного громадянина Сум встановили в 11-й школі, де навчався активіст Майдану. Віддати шану сумчанину зібралися рідні, друзі, учні навчального закладу. Патріот, що любив свою землю понад усе. Боронити її інтереси Олексій Братушка їздив у столицю двічі. Останній раз став для чоловіка фатальним. Попри вмовляння батька залишитися вдома, Олексій вирушив на Майдан знову. Звідти живим так і не повернувся. 20 лютого життя сумчанина обірвала куля снайпера. Я знав, що він рано чи пізно поїде, тільки думав, що трошки позже. Він говорить, що я тут, а всі там. Говорить, люди там, говорить, пацани гибнуть, студентики. Роман забирав тіло загиблого друга. Каже, той не побоявся піти під кулі, бо понад усе прагнув зламати систему, аби Україна жила по-іншому. Він їздив у Польщу, бував у Польщі, не бачив, як там люди живуть.
Он хотел, чтобы мы жили как в Европе, чтобы не было коррупции, взяточников. Он никогда взяток не давал. Он даже гаишникам никогда не платил. Ни врачам, никому. Потому что считал, что это их обязанность. Если ты доктор, ты должен лечить. Надзвичайно старанним і відповідальним пам'ятає Олексія його перша вчителька Надія Миколаївна. Говорить, вже з дитинства був помітний той стрижень, що й формує особистість. Якщо йому сказали, він повинен такий зробити і виконати, що не любе завдання, яке можна на нього покластися. Такий хлопчик гарний був. Побачить, завжди спитає, як себе почуваєте, що там нового в школі, завжди пам'ятає. Ніколи він, щоб пройшов мимо, бо є ж такі діти, знаєте, поки в школі пам'ятають вчительку. Той, хто щиро вболівав за долю України, відтепер залишиться в пам'яті її народу назавжди. І приємно, що не забувають, навіть несмотря на таку обстановку, як зараз, що йде бойня там на Донбасі. Слава Богу, що пам'ять люди. У школі, де колись робив свої перші кроки майбутній герой Майдану, зібрали експозицію, що розкаже молоді про життєвий шлях Олексія. Подвиг земляка учні обіцяють пам'ятати. Пишаємося тим, що наша школа зветься і саме цим ім'ям. Олексій Братушка назавжди залишиться в наших серцях та в нашій пам'яті. Вічна йому пам'ять, героям слава. На відкриття дошки люди несуть квіти, здебільшого жовто-блакитні, як символ незламного духу і патріотизму. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Сам не знаю, де погину. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Сім відремонтованих сумськими майстрами БРДМів своїм ходом відправилися на схід. Бійці ж дякують за броню тим небайдужим, хто допоміг поставити цю техніку на колеса. Зовсім нещодавно ця техніка мала жалюгідний вигляд. Порипані шини, облуплена фарба, заіржавлена броня. Сьогодні ці БРДМи завдяки вмілим рукам сумських механіків та благодійним внескам небайдужих підприємців блищать новеньким камуфляжем і самостійно вирушають до зони АТО. Большое огромное спасибо агрофирмам, которые помогали в этом вопросе нам. Вообще люди земли, честно говоря, подошли к ремонту БРДМа очень ответственно. Большое спасибо Доремстрою, Зеленстрою, предприятию «Сумулифт», на базе которой мы находимся. Предприятиям, которые подошли ответственно, грамотно, толково, заправили машины, дали тосол в зимнее время. Некоторые даже пошли на то, чтобы поменять резину. Всем низкий поклон. Уже завтра эти машины будут на передовой помогать нашим парням в их нелегкой зимней службе. Останні приготування до походу, прогріваються двигуни, завантажуються припаси, перевіряється форма. Кумулятивним захистом встигли обшити лише одну машину, решту будуть ладнати на місці. До цієї важливої справи долучилося багато людей зовсім різних професій. Хочу сказати огромне спасибо сообществу стоматологів за те, що вони допомогли нам деньгами на обварку кумулятивної броні БРДМ. Огромне вам спасибо. Приїдемо скоро з побідою. Будемо гнати ворога як можна далі. Шукування, останній інструктаж перед походом і команда по машинам. Побіда буде за нами! Колона рушає вулицями ранішнього міста. Багато хто з водіїв привітно сигналить клаксонами. Тим часом у сумських майстернях відновлюється чергова партія броньованих машин. Так необхідних там, на фронті. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Їх покинула держава. В той час, як на сході України люди гинуть від куль терористів, у мирних Сумах інваліди борються за життя у чергах за безкоштовними ліками. Вже півтора року раз на місяць з глибокої ночі і до восьмої ранку, коли відкривається аптека, люди з важкими патологіями записуються у чергу за безкоштовними ліками, без яких можуть просто померти. Однак отримують препарати далеко не всі, бо сума, яку виділено з бюджету, в 10 разів менша за потрібну. Если, к примеру, у Дар'ї жизненно необхідні препарати получаються порядка 1000 гривень, а пенсія у неї 1100, то выжить как-то в такой ситуации просто нереально. Люди умирают на войне, и люди умирают здесь, в мирной обстановке.
невозможно, просто невозможно выжить сейчас. Я пришла сюда в 6:30 утра, и я по списку была уже 45-я. Естественно, я не получила препараты. А це Олена Безкоста з донькою під час нагородження Всеукраїнської премії «Гордість країни». За незламність та бажання допомогти іншим Петро Порошенко вручив цю високу відзнаку юній художниці Даші. Та слава швидко минуча, а нині – реалії життя. Это происходит не первый год. Эта ситуация существует при прошлой власти, и эта ситуация продолжается при нынешней власти. По факту, по большому счету, ничего не меняется. На Майдане, когда наши ребята умирали, они надеялись, что будет лучше жизни. Понятно, что сразу и быстро это все не поменяется. Какой-то выход, решение, выход из этой ситуации, решение нужно все-таки принимать. У Дмитра подібна ситуація із сином. Він звернувся на урядову гарячу лінію про катастрофічний стан, у якому опинилася їх родина через нестачу коштів на ліки. Але відповідь надійшла з міського управління охорони здоров'я. По расчетам должны быть вот, в ответе, который мы получили, приблизительно 665 гривен на одного льготника по 5-й поликлинике. А в этом году заложили 37 гривен, но в результате профинансировано всего лишь 21 гривна. То есть 21 гривна – это реально каждый понимает, что там, я не знаю, 3 пачки активированного угля. Когда нам, к примеру, нужно 900 гривен каждый месяц. Скільки потрібно на ліки тяжкохворим, медики знають. Це 28, більше навіть 28 мільйонів гривень. На 2014 рік нам вдалося затвердити, було виділено лише 1 450 000. Вихід – це збільшення фінансування, звичайно, на дану категорію, або адресна допомога, щоб кожен пільговик витрачав кошти або на ліки, або на безкоштовний проїзд. Адресна допомога через соцзахист. Пропозиція має бути втілена у законі, якого сумчани продовжують чекати у чергах. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ. Виконувач обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Віктор Чернявський звільнений за власним бажанням. У Сумщини новий очільник Іван Боршош, який і отримав право першого підпису на фінансових документах. Тепер його кандидатуру на посаду губернатора пропонує ГО «Майдан». У понеділок 3 листопада Рада Майдану одноголосно затвердила кандидатуру Івана Боршоша на посаду голови Сумської ОДА. Бачив, як він ще, я знав його ще зі студента. Людина сама себе зробила. Без блата, без нічого. Він має відповідний досвід і має відповідну освіту. І зв'язка, в принципі, з організацією, можемо так сказати, не теряв тільки Боршош. Ми з ним спілкувалися. Всі інші, ми не бачимо інших претендентів, вони просто нами, скажімо так, або ігнорують, або, якщо раніше, я не буду називати як прізвище, контактували, коли вони займали різні посади. А зараз вони просто відійшли. Вони вважають себе дуже великими. На відміну від інших чиновників, котрі після Революції Гідності забули про свої корені, стверджують майданівці, Іван Боршош дослухався думки Ради. Під час подій, які відбувалися в Криму, ми з ним разом організовували допомогу і кримським татарам, і нашій тоді військовій частині, яка була в Севастополі розташована. Відправляли продукти харчування туди, гроші, ну і допомогу, поки Крим ще не був анексований. Коли його призначили заступником голови обласної державної адміністрації, він втрачав зв'язок із Майданом. Коли була потреба і Майдан запрошував його на засідання, він жодного разу не проігнорував наше запрошення. У разі призначення, переконані активісти, голова обладміністрації буде пам'ятати про свої обов'язки перед громадою, що його висунула, а не перед чиновниками. Це перший крок до впровадження реального самоврядування на місцях. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Сумський виконком не підвищив тарифи на проїзд у міських маршрутках, але питання залишається відкритим. Посадовці чекають на результати дослідження пасажиропотоку. Голова асоціації перевізників вже традиційно пояснив, що підвищення вартості проїзду в маршрутках не забаганка, а нагальна необхідність.
За його словами, тариф 2 гривні не змінювався з 2009 року, а ціни на запчастини та паливо не стояли на місці. Необхідно на сьогоднішній день прийняти рішення, тому що транспорт знаходиться в плачевному стані. Всі ви прекрасно бачите, во що перетворюються наші машини. Транспорт – це та сфера, яка требує ежедневного вложення грошей, тому що транспорт – це, прежде всего, безпечність як пасажирів, в першу чергу пасажирів, так і тих людей, які їх обслуговують. Наведені аргументи не знайшли розуміння у деяких представників громадськості, що були присутні на засіданні виконкому. І зали лунають заклики до міської влади радикально вирішити питання із перевізниками. В даний момент жителі міста Суми не збираються переїжджати, їздити на цих шкарабанках вище 2 гривень. Це перше. Друге, як по мені, тендер повинен був состоятися давним-давно. Але не з цими перевозчиками. Убрати цих перевозчиків взагалі з ринка. Свою порцію критики на адресу перевізників видали і деякі члени виконавчого комітету. Зокрема, пригадали страйки, внаслідок яких тисячі сумчан не змогли вчасно дістатися до своєї роботи. Спочатку ви фактично наклоняєте мешканців міста Суми, а потім просите нас проголосувати за підвищення проїзду. Хто буде відповідати за ці два страйки, внаслідок яких фактично місто Суми стояло 2 дні? За ці два страйки, які були в місті Суми, відповідати будете ви. Як член ісполкома. Після тривалої досить емоційної дискусії з'ясовується, що виконком цього дня і не збирався приймати рішення стосовно тарифів. Чекає висновків незалежного дослідження, яке має вирахувати середню кількість перевезених пасажирів за один рейс. Це, на думку міського голови, дозволить правильно обрахувати тариф. Ми думали, що сьогодні отримаємо висновки, і тому я погодився на виконком в понеділок. Висновки незалежного обстеження, незалежного. Це робить Сумський державний університет. Мій помічник Андрій Баранов поїхав в Сумдив, щоб отримати сьогодні цю цифру, вони кажуть, тільки в середу. Що ми з членами виконкома сьогодні кажемо громаді? Де цифра? Є все-таки той проєкт, який сьогодні запропонований. Він запропонований не нами. Там є два додатки, в одному 2,50, в одному 3 гривні. В зв'язку з тим, що цей проєкт подавався раніше, ці вже питання вже всі втратили чинність, і сьогодні, мабуть, треба вже 3 гривні. Я пропоную все-таки цей проєкт направити, як це і передбачено, до антимонопольного комітету на погодження. Далі знову виступи представників громадськості і суперечки. За годину, коли люди втомилися, члени виконкому підтримують пропозиції Віктора Волонтерця. Проєкт рішення, який підготували перевізники, направляється в антимонопольний комітет. Питання підвищення вартості проїзду залишається відкритим. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. В межах Сум ведеться видобуток піску. Між річкою Всел та залізницею вже утворився глибокий котлован без будь-яких огорож та застережень. Хто відповідає за такі роботи і чому про них не знають посадовці? Далі у сюжеті. Ми декілька разів приїздили на місце підозрілого видобутку піску, але жодного разу нікого не заставали на місці, так, наче котлован утворювався сам по собі. Видно було, що невідомі майже підрили залізничну колію, але нікому до цього немає діла. Нарешті нам вдалося застати тут серйозну техніку, за якою приглядала жінка. Добрий день. Добрий день. А ви хто? А ви хто? Катя і Ігор Назаренко. Ігор Назаренко, ТРК ОТВ. АТВ. А ви? ОТВ. Назаренко. Ну, я думаю, снимать не стоит. Так а хто ви? Ну, зараз вам позвонять, розкажуть, хто ми. Водій екскаватора говорить, тут була екологічна прокуратура, усе законно і є ксерокопії документів однієї з сумських підрядних організацій. Та чи насправді цей видобуток законний? Цікавимося у начальника міського департаменту містобудування та земельних відносин. Будь-яка інформація стосовно видобутку піску в даному нашому місті Суми у нас відсутня. Тобто сказати, що це законно чи незаконно, звичайно, незаконно. Тому що якщо б це було з точки зору правового поля, то мали б бути відповідні дозвільні документи, відповідні погодження з нашим департаментом, які на даний час я можу констатувати відсутні. То хто ж має припинити незаконний видобуток піску? Найближчим часом буде наша реакція.
І наскільки мені відомо, така реакція вже була від контролюючих органів. На якийсь час ці роботи припинилися. Стосовно контролю, звичайно, наш департамент не має таких важелів впливу. Я вважаю, з моєї точки зору, що дійсно має реагувати екологічна прокуратура та відповідні екологічні структури наших підрозділів Сумської міської ради та відповідна область. Представники міліції, що виїздили на місце, не знайшли тих, хто веде видобуток піску. Журналісти АТВ чекають відповіді екологічної прокуратури. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, АТВ. Департамент містобудування та земельних відносин реорганізовувати не будуть, так вирішили сумські депутати. Під час сесії міськради вони встигли розглянути понад півсотні питань, більшість з яких земельні. Що прийняли, а на що забракло голосів – далі докладніше. З другої спроби, зібравши кворум, депутати приступають до роботи. Одне із перших питань – про виділення земельних ділянок сім'ям сумчан загиблих в АТО. Іменем ще одного героя, почесного громадянина міста Олексія Братушки, називають 11-ту школу. Своїм рішенням депутати збільшують і кількість почесних громадян Сум. До їх переліку, щоправда, не з першого разу, додається Рубен Сумбатов. Не з першої спроби голосують і питання про громадські експертні комісії, що мають долучатися до розробки рішень міськради. Я попросив би вас підтримати повернення до цього питання. Зайвий контроль, він лишнім не буде. Не треба його боятись. Зрештою, проголосувавши «за», перейшли до питань земельних. Одне з них стосується ділянки для видобутку піску, що викликало гарячу дискусію у залі. Хочу всіх обратити увагу, що після того, як два роки назад ми передали Федорченко кар'єр, один із кар'єрів, ціна машини піска увеличилась 4 рази. Так о чому це говорить? Ми не повинні в якому випадку монополію організовувати себе в місті. На мою особисту думку, відбувається якесь лобіювання приватних інтересів. Я особисто проти Федорченка нічого не маю, але я вважаю, що ми, як депутати Сумської міської ради, повинні захищати наші інтереси. Тому такі речі повинні виставитися на аукціон. І якщо Федорченка переможе, запропоную гарну ціну за цю ділянку. Я зовсім нікого не захищаю, але я все ж таки наполягаю на тому, що це все-таки краще підтримувати нашого місцевого виробника, аніж підтримувати когось, хто буде нам продавати пісок, впевнений в тому, що не заменшує ціною. Монополія, створена на ринку, породжує беззаконня, стверджують деякі депутати, та змушує інших займатися протиправними діями. До речі, тему незаконного видобутку піску висвітлив канал АТВ. Телебачення, по-моєму, Академ ТВ спіймало чорних добутчиків піску. Десь в окраїні міста вони виїжджає екскаватор, виїжджає машина, нагрузили і втекли. Ось з цими треба боротися. Тобто звернення буде до міліції, до прокуратури стосовно дій цих хлопців, тому що там такі вже котловани повиривали. Щодо Федорченка, йому депутати відмовили. Не знайшлося достатньої кількості голосів і для задоволення потреб релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату. Як можу будувати там церкву, коли молоді зелені клини? Це зелена зона. Рекреаційні зони существують для масового відпочинку сумчан. Якщо це церква, то це не означає, що іменем Бога треба розрішено нарушати, розумієте? Голосування, які депутати провалили, на сесії було чимало. Хотів би, щоб на наступну сесію управління земельних ресурсів підрахувала весь економічний збиток, який ми з вами нанесли місту. Ми не проголосували ні за один майданчик літній, які стояли, стоять і будуть стояти. З приводу департаменту містобудування та земельних відносин, його реорганізовувати не будуть. Я хочу подякувати, усім подякувати вам за те, що ви почули і думку колективу, всі почули. Як пояснив Олександр Лисенко, нагадаємо, саме він був ініціатором створення окремих управлінь земельних ресурсів та архітектури. Департамент залишили, зважаючи на рішення суду. Суть рішення в тому, щоб оскаржити неправомірність дій Сумської міської ради щодо реорганізації цього департаменту. Якщо суд нас заборонить, а це без касації, ну то тоді, як кажуть, як цим сказати суддям, Бог вам суддя тоді.
Наразі чекають рішення апеляційного суду щодо активності депутатів, а точніше їх пасивності під час голосування. Мер обіцяє провести індивідуальну роботу, аби підняти особисту відповідальність. Вже наступної сесії оприлюднять імена тих, хто присутній у залі, але чомусь не голосує. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Громадська рада при обласному управлінні міндоходів завершила свою роботу. Про співпрацю не звітували, адже після зміни керівництва, говорять, її фактично не було. Процес реформування служби, на думку ради, проходить непрозоро. Відтак, представники громадськості проти, аби чи не очільник, хоч і рекомендований свого часу активістами ГУ «Майдан», залишався надалі на посаді. Відповідне подання планують передати до вищого керівництва. Заключне засідання громадської ради провели не в повному її складі, проте з кворумом. До порядку денного внесли лише два питання – підсумки співпраці та результативність роботи обласного управління міндоходів з наповнення бюджету. Збір до зведеного бюджету у січні-жовтні 2014 року склав майже 4,8 мільярдів гривень. До державного бюджету надійшло 3,2 мільярди, у тому числі по податкам. Це на прибуток 343,7 мільйонів, податку на додану вартість 407,4 мільйонів, акцизного податку 18,5 мільйонів, плата за користування надрами з видобування нафти 1,7 мільярдів, військового збору 28 мільйонів. Втім, консультативно-дорадчий орган, яким є громадська рада, більш турбований іншим. Про співпрацю з відомством останнім часом не йшлось. Кількості перевірок не скоротились. Фіскальний орган почав перевіряти навіть громадські організації. Крім цього, попри заявлену відкритість, всі кадрові призначення проходять без участі громади. Стосовно кадрових призначень, ми це вже зрозуміли. На ключові посади керівників призначаються люди з сумнівним минулим. Деякі з них замішані в відомих корупційних скандалах, таке інше. Тобто ми це все бачимо. Тобто це все відбувається непрозоро, і погодитись з цим, зрозуміло, ми не можемо. Виступають громадські активісти і проти введення для бізнесу адміністрування ПДВ з 1 січня. Говорять, такі зміни не на часі. Крім того, процес реформування управління міндоходів у фіскальну службу відбувається відсторонено від дорадчого органу. Тому у своїх заявах представники громадської ради категоричні. Ми очікували позитивні зміни взаємовідносин платників податків і контролюючих органів. На жаль, я вимушений констатувати, що непрозоро ведеться вся робота. Це навіть дуже, дуже м'яко сказано. Я хочу наголосити на тому, що ми задавали питання керівнику, але не отримали відповіді. Ми надсилали листи, але нас не почули. Ми домовлялися про зустрічі, але на них не приходили. Тому я не бачу перспективи працювати цьому керівнику подалі на посаді Державної фіскальної служби України. Єдиним остаточно призначеним новим керівником управління міндоходів є очільник митниці. Олександр Гуцал запевняє, двері відчинені для всіх, а замість критики митники потребують підтримки і допомоги громадськості. Якихось таємниць на митниці для бізнесу нема. Попрохав громадську раду допомагати нам, надавати інформацію, тому що зараз, звичайно, що важко. Іде встановлення, нове встановлення, нові реалії. У нас кордон з північним сусідом, який не зовсім дружно до нас ставиться. Тому єдине буде прохання до вас – допомагати. Свою роботу в оновленому складі громадська рада розпочне після того, як на третину буде сформований кадровий склад в реформованій вже фіскальній службі. Практично всі члени попереднього дорадчого органу дали згоду на подальшу роботу. Наразі створюють ініціативну групу з підготовки установчих зборів. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Веселку робітничих професій презентував випускникам шкіл міський центр зайнятості. Спеціалісти говорять, аби завтра мати роботу, ставку необхідно робити саме на це. А живе спілкування з тим, хто дає знання і вміння, допоможе молоді вчасно і вірно зорієнтуватись. Міський центр зайнятості не вперше проводить ярмарки професій. Щоправда, ставку на профорієнтацію роблять не так давно. Переконані, аби в майбутньому мати менше клієнтів, краще вчасно допомогти молоді зорієнтуватися і обрати потрібну суспільству професію. Тому і збирають на ярмарок саме випускників шкіл. Коли дитина приходить і спілкується отак, як сьогодні, один на один із представниками навчальних закладів, і з тими учнями, які навчаються на сьогоднішній день, то вони можуть для себе зробити правильний вибір. Потрібна ця їм професія чи інша. Наша задача полягає в тому, поінформувати їх. І для того, щоб вони зацікавлені були, презентуються роботу своїх навчальних центрів.
Свої профілі демонструють 7 професійно-технічних навчальних закладів. Повний обсяг інформації, наглядна агітація, майстер-класи з візажу, нігтєвого дизайну чи ресторанного обслуговування. Можливість побачити на власні очі, чому навчають, привернули увагу більше як 1,5 сотні школярів. Понравилось, интересно. То, как делают они своими руками. Я пришла посмотреть, чтобы научиться этому всему. Посмотреть. Может, что-нибудь понравится. Все професії різні, в будущем все одно щось вибирати, чим-то займатися. Саме робітничі професії, говорять представники служби зайнятості, користуються найбільшим попитом. Спеціалістам, що мають майстерність і заробітну плату, пропонують вище статистичної. По місту 350 вакансій. З них 80% – це майже робітничі професії. Якщо до нас попадається людина безробітна, становиться на облік і має робітничу професію, висококласний спеціаліст, він знайде роботу. Тому що навіть заробітна плата, яку сьогодні пропонує роботодавець, найвища в робітничих професіях, чим взагалі для інших спеціалістів з вищою освітою. Та навіть молодь, що вірно зорієнтувалася з майбутнім фахом і обрала робітничу професію будівельного профілю чи сфери обслуговування, вже в часи студентства впевнена, що буде з роботою. А багато хто взагалі заробляє свої перші статки. Навіть сьогодні, на сьогоднішній день, люди вже підходили і спрашували, скільки стоїть один квадратний метр і як можна зв'язатися з ребятами. Зацікавив відвідувачів показ колекцій модного одягу, створених учнями профтехліцеїв. А ще учасники ярмарку мали можливість спробувати свої сили в укладанні плитки, створенні зачіски та змішуванні коктейлів. Хто хоче, знайде справу до душі, переконані майстри виробничого навчання. А ще завжди буде з роботою та гідним заробітком. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Ярмарок миру. У Сумах пройшла всеукраїнська виставка пернатих. І хоч головною птахою заходу став голуб, знайшлося місце і для свійських улюбленців. У пташиному царстві побувала і наша знімальна група. Пташиний ярмарок у Сумах важко не помітити, бо ж крик курей, качок та гусей чути здалеку, надто коли приправлений музичним супроводом гармоніста-віртуоза. Ті ж, заради кого зібрали пернатих з усієї країни, скромно сидять в клітках. На традиційну для Сумщини виставку «Голуб – символ миру» з'їхалося близько 1,5 сотні любителів птахів. Голубівники зізнаються, це справа не для прибутку, а для душі. Любителі купують, а так хто держе, а так ніхто не купує їх. Держимо для себе, та й все. Прибутку нема ніякого, одні збитки від голубів. Це так, як захворів, то на все життя. З самого дитинства, як захворів такою хворобою голубівництвом, то так і на все життя це. Дехто голубів на виставку не привіз, втім подивитися приїхав. Я голуб'ятник, прийшов за голубами. Дуже прекрасна виставка, спасибо організаторам. Я ось внучку привів, подругу внучкину привів, так що молодці. Традиційна виставка, яка обірвалася минулого року, знову повернулася. Не випадково з мирним настроєм. У цьому році всеукраїнська виставка ярмарка «Голуб – символ миру». І, мабуть, не випадково, в зв'язку з тою ситуацією, що сьогодні в нас в Україні, голуб він завжди був символом миру. І тому основна мета сьогоднішнього заходу – це добро, спокій і мир в нашій державі. Втім, не менш мирно поруч з голубами почуває себе і свійська птиця. Ось цю чубату качку привезли до Сум із Новоселиці. У неї шапка, вона, звісно, не знімається, але вона пухнаста. Якщо голубами здебільшого милуються, то домашніх пернатих потроху розкуповують. Купила одного селиха вже, і ще куплю, пайду утку. А поки дорослі обирають собі товар до душі, діти насолоджуються зоопарком. Особливою популярністю у малих користуються кролі. Кролі? Да. Вони, ну, такі красиві, гарні такі. Можна їх погладити. Да, пухнасті, теж кролі, да. А голуби? І голуби такі красиві. Хто з покупкою, хто з емоціями, ярмарком задоволені і гості, і організатори. Сподіваюся, що наступного року ніщо не завадить зібратися їм знову. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відзначає 90-річчя. Під легендарною емблемою динамівці різних поколінь здобували найвищі титули. Їх імена на слуху, їх знають в обличчя. Сестри Семеренки – Олена Петрова, Лілія Єфремова, Світлана Саєнко. Про червоний день сумського спортивного календаря дивіться далі. Під блакитно-білим стягом у колі друзів динамівці святкують перемогу над часом довжиною у 90 років. Я, прежде всего, отношу себе к «Динамо» как управленец, поскольку я
возглавлял областную организацию на протяжении практически 14 лет. Поэтому все то, что, так сказать, от гвоздика и до тех результатов, которые сейчас имеют спортсмены этого орденоносного общества, это, так сказать, прошло через меня. Но для меня «Динамо», так сказать, это родной дом. Вік поважний, тому в залі Міністерства внутрішніх справ Сумської області ніде яблуку впасти. Команди під назвою «Динамо» є майже в усіх країнах Європи та Росії. Сумщину у світі також прославляють спортсмени-динамівці. Ті, хто не може реалізувати себе в олімпійських видах спорту, є олімпійські види спорту, пожалуйста, відкриті двері, лише би було стремління, бажання, ну, все остальное как бы приложиться. Помощь там оказана, скажем, ну, пока есть еще материальная база, есть еще люди, которые могут работать, действительно специалисты. В прошлом году я занял второе место по служебному двоеборью на чемпионате МВД. Історія нашого «Динамо» розпочалась ще у 1926 році. Естафета дійшла і до сучасних правоохоронців. Сумська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» налічує більше 9 тисяч членів, які об'єднані у 35 колективів фізкультури і спорту серед працівників, військовослужбовців. Дозвольте всіх привітати з славним ювілеєм, побажати здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, нових спортивних досягнень. Як водиться, урочистості розпочинаються з державного гімну. Далі один за одним на сцену за заслуженими грамотами та подяками виходять спортсмени та їх наставники. У мене тут багато дуже друзів, які показали себе якраз і як спортсмени, і як люди. От досить часто людина, яка досягає в спорті успіхів, вона є твердою, стійкою, є дуже порядною, твердою, є справжнім другом. Аплодисменти гостей зриває 78-річний Василь Прокопов. Триразовий срібний та бронзовий призер чемпіонату світу з лижних гонок готується до наступного чемпіонату світу 2015 року. Справжній динамівець підготував 16 майстрів спорту з біатлону. Сьогодні згадує, як все розпочиналось. Така картинка запам'яталась. От там зараз є старенький домик один на лижній базі «Динамо», з якого, собственно говоря, і починалось. И лыжные гонки, и биатлон. И вот мы с Растопиным вместе тренировались, когда были осенние дожди, слякоть, открывая входную дверь в этот домик, и на поле ставили мишень, и вот туда занимались тренажером. Не стреляли, занимались тренажером. Вот это такое запоминающее. Теперь, когда подходишь к лыжной базе, смотришь, какая она красивая, какая она великая, и насколько убого смотрится этот домик. Он еще цел, как историческая память. Відтоді багато солі з'їдено та здобуто перемог. «Динамо» стало колискою для іменитих спортсменів. Як доказ, в Олімпійських іграх брали участь 24 динамівця, 4 з яких підкорили п'єдестали. Сьогодні жартують, в 90 життя тільки-но розпочинається. Продовжуються традиції і кожен хоче стати олімпійським чемпіоном, тобто хоча б побувати на Олімпійських іграх. І я думаю, що будуть наші і олімпійці, будуть, і що ми будемо гордитися за наших спортсменів, динамовців, як на Олімпійських іграх, так і на міжнародній арені. «Динамо» – це дуже сильне, дуже організоване фізкультурно-спортивне товариство. Таких зараз немає. Якщо можна раніше було говорити, був «Спартак» неплох, так і да, «Буревісник» був зі своєю студентською масою, то тепер і ці общества по существу ісчезли. «Динамо» виживе. Потому что здесь совершенно другие люди, закаленные, не обращающие внимания на всякие мелкие неприятности, скажем, умеющие бороться с чем-то таким негативным. «Динамо» будет существовать. Вони пишуть історію як на спортивних аренах, так і на полях боїв. Став своєчасним, як ніколи, і лозунг «Динамо» – сила в русі та єдності. Ситуація дуже складна в країні. Якщо проаналізувати, то хто зараз на передовій? В основному это спортсмены-динамовцы, значит, военнослужащие, как внутренних войск, службы безопасности Украины, которые показывают сейчас действительно образцы героизма, защищая нашу родину. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ.
Сумщина багата на таланти та історію. Філармонії, бібліотеки, театри, музеї, історико-культурні заповідники. За ними стоїть когорта працівників культури і аматорів народного мистецтва. Напередодні професійного свята. Про їх перемоги та плани дізнавалася наша знімальна група. Джазовий етюд у виконанні юного музиканта Олександра Бойченка відлітає від пальців. Протягом 4 років хлопець підкорює не лише фортепіано, в його музичному арсеналі – сопілка та гітара. Мене мама заставила піти на музику, я не хотів на музику йти. Але потім, кілька років пройшло, там, я узнав, що це моє. Він зміг і завдяки дивовижної працездатності отримав зірковий шанс. Я участвовала в Дніпропетровську в 2012 році. Я зайняла 4-е місце в Золотій лірі. А другий конкурс у мене був. Я був в Києві кілька місяців назад. Зайняв 2-е місце в конкурсі композитора. Аби досягти таких успіхів, понад 300 дітлахів в стінах музичної школи не шкодують пальців. Опановують інструмент, вчать історію мистецтва, багато читають, аби інструменти заспівали в руках початківців поруч знавці своєї справи. Ті діти, які зараз займаються нашим іскусством, культурою, то, що ми даємо преподавателі, то, що воплощаємо в цих дітях, ця культура – це будущее наше. Какое наше государство будет. А наша місія – це взращувати цю духовність з дитячих років. Надія культурного світу Сумщини – сучасне покоління, його представники – учасники ансамблю народного танцю «Молодість». Під керівництвом заслуженого працівника культури України Володимира Євтушенка представляють Сумщину на українській арені. Юні митці наздоганяють іменитих вчителів, але останнє слово – за китами творчості. До народної артистки України Євгенії Серебрякової прямуємо в Гримерно. Актриса Сумського обласного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна зіграла понад 200 ролей – а все ж вірить, головна попереду. Я мрію, щоб театр наш все-таки якось піднявся і в творчому плані, і в матеріальному плані. Нам дуже важко, зараз дуже важкі часи настали. Мені хочеться, щоб театр наш їздив на гастролі, щоб до нас приїжджали гастролери, щоб ми могли мінятися якось, щоб ми могли запрошувати режисерів. Зізнається, глядач нині неохочий до життя театру. Така доля акторів спіткала не вперше. Умови диктує війна, і працівникам культури треба ретельніше обирати духовну їжу. А ми відкрили сезон виставою «Ніч на Івана Купала Старицького», коли національна свідомість наших українців піднята на таку висоту, потрібно було все-таки вибрати іншу п'єсу. В нього є «Оборона Буші», в нього є «Маруся Богуславка», навіть той Богдан Хмельницький, який з'єднував наші народи для того, щоб зараз ми терпіли від нашого старшого брата те, що ми терпимо, те, що ми губимо своїх молодих людей. Історію зберігають співробітники бібліотек та музеїв. По крупицям збирають і те, що набуло цінності за останній рік. Під склом краєзнавчого музею бруківка з Євромайдану, уламок пам'ятника Леніна та особисті речі Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. А ще… У нас започаткована експозиція, яка віддає шану пам'яті воїнам, полеглим в зоні антитерористичної операції, де вміщені фотографії воїнів, які загинули під час проведення цих бойових дій. Ми теж сьогодні збираємо і матеріали про ці події, біографії цих людей відтворюємо. Тут невдовзі, як і в інших історичних скарбницях Сумщини, відбудеться експозиція, присвячена рокам Голодомору. Фахівці говорять, вектор цінностей за останні роки змінився, і та спадщина, яку спаплюжили, буде відроджена. Поки ж за традицією напередодні професійного дня ті, хто за життєвий шлях обрали мистецтво, приймають подарунки. Бажаю, щоб життєвий досвід, творча наснага і оптимізм крокували поряд з вами з року в рік, а невичерпна життєва енергія стала запорукою ваших здійснення творчих задумів
і планів. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Суми – місто щастя, в якому є місце посмішкам, квітам, подарункам і компліментам. Їх сумчанам дарували підприємці з різних міст України в рамках незвичного флешмобу. Мета – подарувати позитив та зрозуміти, у чому ж секрет людського щастя. У нас просто акція «Дарю щастя», ми його даримо. От все, що у нас є. Це цвіточок і напоминання о тому, що треба бути щасливим. Коли ти щаслив сам, щастям поділись другим. То, що ми і робимо зараз. Я вам хочу від Петра Сороки подарити шарфік. Ви можете вибрати, який вам краще подобається? Вам оцей буде, мабуть, більше подобається. Звісно, так. Все, будьте щасливі. Спасибо, дай Бог здоров'я вам всім. І хоча день сірий і похмурий, обличчя здивованих сумчан сяють, наче справжнє сонце. Тих, хто щойно зустрів на своєму шляху незвичних перехожих, можна одразу впізнати за щасливою посмішкою. Ну, приємно, несподівано, звісно. Було дуже приємно, правда. І взагалі, мужчина з цвітами в нашому місті – це взагалі рідкість, просто рідкість. Спасибо. Дуже приємно, звісно. Желаємо всім міру. Обов'язково, щоб все у нас було в Україні добре. Окрім квітів і теплих слів, кожному дарують мініатюрну картку, що зветься «Секретом щастя». Здесь такой секрет, который сделал реально счастливым меня. Вот эти слова нужно прочитать вслух. Прочитай. Отец Небесный, пожалуйста, прости все мои грехи. Я принимаю твоего сына Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. И скажите так, сделай меня счастливым. Делай меня счастливым. Аминь. Вот все. Это все, что я сказал когда-то несколько лет назад. Семья, третья дочка, работа. І це мій мотив для того, щоб вам дарити. І коли у вас буде, обов'язково з другими поділитися. Поділитися із сумчанами своєю історією успіху і щастя до Сум з'їхалися підприємці з усієї України. Такі флешмоби вже відбулися в Одесі та Дніпропетровську. Ми приїхали з одною цілею – подарити улыбки, подарити вам міра, подарити вам щастя. І я вірю, що якщо кожен сумчанин відкриє своє серце, він обратиться своїм бажанням к Богу і скаже якесь бажання, і це бажання збудеться. Біля альтанки та у магазинах секрети щастя сумчанам роздають всюди. На маленькому папірці люди лишають послання для Небесної канцелярії. Хтось наважується вголос озвучити те, про що вже давно мріє. Щоб у мене був внук або внучка. Таке сокровенне бажання. Чи здійсниться, покаже час. А сьогодні – порція людського тепла і позитиву. Ми самі творимо вокруг себе вот эту радость и счастье, которое мы можем сотворить. Потому что мне очень нравится, то есть возьми и зроби. Нужно жить, радовать друг друга тем, чем мы можем порадовать, поделиться тем добрым, и которое у нас внутри есть, с соседом, ближним, на работе, хорошую новость принести. Поділися посмішкою своєю, і вона повернеться до тебе неодмінно. Якщо цим принципом керуватися, життя сповниться приємними сюрпризами. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Далі цікава та корисна інформація. Будьте з нами та до зустрічі.